Заходимо. Досить якісь виходи. Для річки, як вони там. Це вже нова їхня, 20-го року. Так кожна вулиця замінована. Перед селом міні-шлагбаум. По вулицям було. Ми їх просто ногами тут повідкидували та поїхали далі. Валер, да? Вот пример, почему на этом направлении очень тяжело проводить наступательные действия. Российские военные заминировали территорию. Здесь очень много мин. Вот пример, это противопехотная мина, также есть очень много противотанковых. СПГ. А вон. Что за крупно прилетает? Там и ногу отрывает полностью, вторую там перерывает, ну короче. Це геніталії, все триває воно. Коротше, саперне діло, треба, щоб кожен солдат ізучав хоча б елементарні речі. Як їх шукати, як їх обнаружувати. Це чисто для себе вивчив і все. Не тільки на війні, яка розмінірована. Детонатор стояв теж, підложили, ждали, що кудись будемо залазити, щоб здетонувало. Перетворюється дуже тяжкий заряд. І з цієї сторони. Крив! Насипай! Так що не так воно просто, як людям кажеться, наступ чи контрнаступ. Ну, тут за кожне село треба поборотися. Так що хай не думає, що так все легко. Ми будемо старатися все одно, щоб швидше. Школа. Тут дуже гарна позиція, бойниця була, і вони вели звідси вогонь. Ми якраз з того флангу рушили. А Валерій показує ще один.